Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Київ разом». Чи знали ви, що лише у Києві таксі викликають що 5 хвилин? А це означає, що послуга ця надзвичайно популярна, а ще це означає, що у кожного з нас в записнику має бути свій надійний перевізник, якому можна довіряти і який ніколи не підведе. Саме про такого сьогодні ми і будемо говорити, адже у нас в гостях буде власник групи компаній OptiGlobal Петро Ковтун. Добрий вам день. Добрий день. Хочу одразу зазначити, що занотуйте собі, запишіть, що таксі Opti можна викликати за коротким номером 579 або через додаток. Будь ласка, завантажте додаток Opti і там зручно викликайте собі в потрібний момент машинку. Інформація прозвучала на правах реклами, а ми ж поки що починаємо. Знаєте, Петре Петровичу, скажу вам чесно, до того, як готуватися до цієї програми, я не знала про таке таксі, як Opti. Але я не є показником, бо я маю авто і рідко користуюся таксі. Тому давайте знайомитися. Коли і з чого все починалося? Ну, починалося це давно, це 20 років тому це починалося, може навіть вже більше, тому що час так плине дуже швидко і вже діти так повиростали, що вже, мабуть, вже може 22 роки, то вже 2 роки війни йде і так швидко. Десь приблизно 20 років тому починали ми з вантажних перевезень. Починав я з вантажних перевезень, значить, працював, сам водієм працював. Сам вантажником працював, сам навіть замовлення приймав. Тобто була компанія в одному лиці. І, там, і батьки допомагали, приймали замовлення. І так якось. Ну, це мені зараз 41 рік, а починав я це з 18, мабуть, коли я отримав права. Тому що я навчився їздити ще раніше, десь, може, в 14-12 я навчився їздити. Як права отримав, то і почав зразу вантажними перевезеннями займатися. Ну, це вже, так, да, більше, виходить, 22 роки. Слухайте, зараз я вас здивую. Я знаю, рік заснування вашої компанії – 2005. Тобто майже наступного року буде 20. А, ну, може так. Ось. Ну і був у вас бізнес, вантажні перевезення. Мабуть, непоганий бізнес, тому що це ось що далі? Починали з вантажних перевезень. Потім з'явилася думка відкрити таксі, щоб надавати весь спектр транспортних послуг. Потім з'явилася думка єдиний номер, де людина може подзвонити по одному номеру і замовити любий транспорт, який йому потрібно. Тобто не треба думати, шукати десь. Один номер, людина позвонила і замовила чи вантажне авто, чи пасажирське таксі, чи автобус, мікроавтобус. Тобто любий транспорт, який йому потрібен. Ну і, в принципі, ми от рухаємося в цьому напрямку і вже потім почали масштабуватися по Україні. Зараз... Починали з Києва, так? З Києва, да. Так. Я народився в Києві, і з Києва все, і мешкаю в Києві зараз, і знаходжусь, і... Дивіться, от ринок таксі, як на мене, я не мало що знаю в бізнесах, але тут така подвійне навантаження, да? Дві головні складові. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про таксі, то це якість транспорту, а другий – це якість обслуговування. І мені здається, що другий навіть важливіший, так? Ось, сервіс, от якість обслуговування – це завжди люди. Люди – це завжди людський фактор. Так, десь нахамив, десь погано, ну там водій, десь не так прийняли замовлення. Як у вашій компанії із підбором кадрів і наскільки для вас важливо це, щоб кожен клієнт був задоволений саме сервісом? Бо справді можна іноді проїхати в машині без кондиціонера, але якщо приємний водій, якщо ж він швидко приїхав, швидко тебе довіз, то кондиціонер, знаєте, це, ну, там нівелюється проблемка. Ну,
кондиціонер, то, мабуть, не саме головне. Саме головне, щоб... Ну, давайте спочатку тоді почну. Якщо брати операторів, то есть, як відбираються оператори? Оператори відбираються у нас, по-перше, кожен співробітник, у нас є служба безпеки своя внутрішня, а ми перевіряємо людей, щоб люди були, не було в них законом якихось питань, ще, ну, щоб нормальні були люди. Потім проходять ці люди в нас в навчання. Ми навчаємо, якщо людина проходить навчання, ми її беремо в компанію. Якщо не проходить навчання, ну, тоді вибачаємося. Не зацікавлені. Так. Так люди попадають до нас в компанію. Також водії. Водії також проходять і знання міста, і співбесіду, і навчання проходять також. Огляд машин проводиться обов'язково. Раз в тиждень ми проводимо огляд машин. Є в нас власний автопарк, є партнери. Якщо власний автопарк, то це обов'язково машини повинні... Всі машини, всі, і наші, і партнерські, всі машини повинні бути чисті ззовні, всередині. В машині повинно нормально пахнути, водій повинен бути налаштований на надавання нормального сервісу і надавати нормальний сервіс. Ви несете відповідальність за своїх водіїв? Тому що, скажімо, ну ви ж знаєте всі ці історії, коли там деякі служби, вони водії не їхні співробітники. Так, водії це просто люди, які долучаються, да, десь там реєструються партнери. І долучаються. Так, і вони фактично і не несуть відповідальності за те, що робить ця людина. Ви несете відповідальність за своїх водіїв? І за своїх несемо відповідальність, і за партнерів також несемо відповідальність. У нас є клієнт-сервіс. Що робить клієнт-сервіс? 24/7 він приймає всі скарги і пропозиції, як від пасажирів, так і від водіїв, тому що буває і пасажир буває неправий, буває і водій неправий, тому треба взвішено розібрати, дуже детально розбирається кожна ситуація, якщо вона така виникає, і приймаються вірні рішення. Чи то, якщо водій не прав, то тоді приймаються міри до водія. Якщо клієнт не правий, то приймаються міри до клієнта. Тому чорний списочок клієнтів у вас є, так? Є і такий, так. Так. Прикольно. А от якщо водій не правий, то яка компенсація? Ну, чи є якась система вибачень, да? Можливо, там повертаєте вартість поїздки або так. Даруєте якусь? Так, поїздку, і так? Так, повертаємо вартість поїздки, даруємо поїздку, знижки даруємо. Все це у нас так, є. Ну і ще одне загальне питання, яке теж мені дуже цікаво. Ринок таксі дуже велика конкуренція, мені здається, так? Ну, я ж кажу, як людина, яка рідко користується, але я все одно знаю про всі ці додатки, про всі ці служби. В чому ваша перевага? Чому от ви рекомендуєте викликати саме опті-таксі? Ну, ми працюємо постійно над сервісом, по-перше. По-друге, в нас єдиний номер 579, про який я казав раніше. По-друге, ми ще, клієнт може замовити не тільки через номер телефона, а ще й через додаток. Не у всіх служб є і то, і то. А в нас можна замовити також, зараз допрацьовується чат-бот, можна онлайн замовлення через сайт. Тобто різні, тобто ми намагаємося бути, йти в ногу з часом
бути попереду. Які ще в нас переваги? В нас, мабуть, найбільше покриття в Україні. Тобто в нас більше 40 міст. Людина, яка попадає, яка переїжджає з міста в місто, вона користується, в неї система бонусів, система знижок одна. Тобто вона накопичує в одному місці один акаунт, скажімо так, і може користуватися в будь-якому місті тими знижками і замовляти таксі, де вона знаходиться. Так, але Опті – це ж не лише таксі. І зараз я про це запитаю. Я єдине, що один нюанс скажу. От, знаєте, чи проводите, очевидно, проводите аналітику, просто чи можете згадати цифру, бо все ж в голові не втримаєш. Додаток, чи от, що називається, олдскульний метод, телефоном викликати, що зараз популярніше? Бо, як на мене, додаток, типу, зручніше, ти собі подивився, ти можеш відстежувати машину, але ти не можеш, якщо водій раптово скасовує поїздку, а таке теж буває. І тобі навіть немає кому подзвонити і сказати, типу, ей, так я тут чекаю, диспетчер, то що зараз все-таки обирають українці, додаток чи телефонують? Додаток, популярність додатку. Додатка зростає. Зростає, так? Так, популярність додатка зростає, хоча загальний тренд іде зростання додатку, але зараз війна в Україні, і буває така ситуація, що десь GPS не ловить, десь зв'язок поганий з інтернетом, тоді, як то кажуть, всі методи хороші. Можна чи позвонити через додаток. Тобто у нас було навіть, коли обстріли були, коли блекаути були, люди не могли через додаток замовляти, замовляли через звичний телефон. Про ваші послуги. Дивіться, от ще одна, ви не виокремили це як в перевагу, але мені здається, це є перевагою. У вашому додатку можна не лише викликати таксі, а й інші послуги замовити, бо ви є великою транспортною сервісною компанією. Правильно я сказала? Да? Найбільший транспортний сервіс. Ось так, так. Один із наших напрямків. Так. Що крім таксі? Крім таксі, ми ще розвиваємо зараз напрямок IT-компанію. Ми робимо як для себе застосунки, програми різні, як для внутрішнього застосування, так і клієнтам під замовлення. Робимо все. І розвиваємо паралельно зараз напрямок IT-компанії. А те, з чого ви починали, наприклад, вантажні перевезення, уже ні? Теж розвиваємо, так. Опті Карго, Опті Діджитал, так, Діджитал – це IT-компанія, Карго – це якраз от вантажні перевезення. Зараз також розвиваємо цей напрямок. Опті Коннект – це в нас напрямок послуги кал-центрів. В нас зараз 13 кал-центрів по Україні. Надаємо послуги другим компаніям. Послуги кал-центрів, аутсорсингових кал-центрів. Opti People є в нас, це кадрова рекрутингова агенція, яку також розвиваємо. Теж надаємо послуги, кому співробітники потрібно підібрати кваліфікованих. От, до речі, про кадри, бо якраз це я хотіла запитати наступним. В зв'язку із повномасштабною війною, в зв'язку із мобілізацією, скажімо, у Києві, я точно знаю, там в комунальній сфері бракує кадрів, саме чоловіків. Як у вас із цим? Так, є проблема, да, бракує. Бракує водіїв, бракує чоловіків. Чоловіки бояться десь зайвий раз кудись виїхати, вийти, щоб повістку не отримати, і це по всій Україні. Така ситуація, на жаль, живемо в тих умовах, які є. А чи багато у вас жінок-водіїв? Небагато. Небагато, але є. Ну, так склалося, чи просто, наприклад, перевагу надаєте чоловікам? Ні, ми співпрацюємо зі всіма, тобто ми не надаємо перевагу. Просто так складається ситуація. Є жінки, але їх небагато. Більше чоловіків.
Так, зараз ще окремо поговоримо про особливості роботи під час війни, але я хочу все-таки завершити тему ось ваших повного спектру тих послуг. І варто ще зазначити, наскільки я знаю, наскільки я читала, що ви ж працюєте не лише в Україні, так, а й за кордоном. Так. В яких, в яких напрямках і в яких країнах? В Польщі працюємо. Працювали в Литві. Зараз поки в Литві поставили проєкт в Литві на паузу, тому що ситуація така у нас, це неприбутковий був проєкт в Литві, ми його фінансували, а зараз він на паузі, тому що ситуація в Україні важка, складна, і фінансувати ще Литву, нема сенсу. Тобто треба в першу чергу зараз фінансувати Україну, я вважаю. З початком повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася робота, в чому особливості зараз? Взагалі, от той перший час, як організовувалися? Тому що я знаю, мою одну знайому, яка, така в неї невеличка, в неї було кілька машин таксі тут у Києві, і вона прямо покидала їх і виїхала, хотіла розпродувати. Як у вас це все було? Коли починалася війна? Так. Ми нічого не кидали. Це шок, звісно, був. Машини ми зігнали під офіси свої. І якось перший день це сіли в офіс, всі з'їхалися в офіс, всі топи. І ми сіли в офісі і думаємо, що, які рішення треба швидко зараз приймати, що буде далі, такі оперативні рішення. І ці рішення ми прийняли швиденько, документи, передивилися також всі, зібрали всі документи, щоб нічого втрачено не було. І далі це родина. Тобто думали, що робити і як, куди? На момент 24 лютого 22 року, чи були ваші машини в Херсоні, скажімо, або в Мелітополі? Ні. Не працювали ви? Ми працювали, але наших машин, нашого парку там не було. Були партнери, ага. А нашого автопарку там не було. Слава Богу. Да, Херсон зараз. Добре, на сьогоднішній день, чи є ваша компанія представлена, чи можна замовити опті-таксі, знову ж таки, в тому таки Херсоні, в Харкові? Можна. Можна? Все працює, працюємо, так? Працюємо, да, працюємо. В Херсоні зараз дуже важко, складна дуже ситуація. В Харкові тут трошки краще. Хоча Харків теж обстрілюють так, що там особливо деякі його частини просто... А взагалі якісь особливості роботи під час війни можете виокремити? В Україні взагалі дуже швидко треба приймати рішення. Завжди було нелегко працювати. А зараз під час війни, ми думали, що ковід – це щось нереальне. І ми пережили ковід, зробили кроки, які нам дозволили пережити ковід. І ми вже навчені були пережити це. Війну ніхто не очікував. Таку війну, бо війна ж у нас 14-го року. Да, таку повномасштабну, щоб на Київ йшли. Ніхто просто не очікував, що з Білорусі підуть. Які особливості праці у війні? Скажімо, є у вас водії, які під час тривоги кажуть, не поїду? От поки тривога, не поїду. Так. Є? Так, по-різному. Так. І ми не можемо заставити людей, бо це безпека людей, це кожен... Якщо тривога, це є розуміння, навіть у нас оператори, які працюють, да, якщо тривога, то ми ж там дзвінки повинні приймати, а клієнти дзвонять, їм треба виїхати. Там. А особливо під час тривоги, бо ж частково транспорт не ходить? Так. Ми яким чином виходимо з ситуації? Тобто у нас багато міст,
І в нас, якщо хтось спускається в бомбосховище, інші міста підхватують і починають приймати те місто, де тривога. Ну, буває таке, що вся Україна. І там вже хто приймає дзвінки, хто спускається в бомбосховище, а хто працює, в нас є така можливість ще працювати онлайн, працювати з дому, приймати дзвінки. І хто підключається ще з дому, хто, наприклад, дежурний, чи просимо якось, виходимо з ситуації, щоб і дзвінки приймалися, і люди в безпеці були, щоб не наражати людей. Це якщо про диспетчерів, а про водіїв, там інші міста не можуть підхватити інших водіїв. Водії вже тут вже також, це така ситуація, що не заставиш людину, не пошлеш на небезпеку, теж він... Може їхати, може не їхати. Тому буває інколи така ситуація, що із вивозом десь не завжди можуть людину забрати, вивезти. То бачиш, вроді машина там рядом, а заставити його поїхати забрати теж складно. Ну, ми намагаємося надавати нормальний сервіс, вивозити людей. Але це я можу вам відмітити, що це дуже хороший підхід, що коли тривога, то за бажанням і це відповідальність самого водія. Ну, якщо я хочу, я їду. Якщо я не хочу, то йому ж немає ніяких санкцій за те, щоб він не поїхав. Ні. Санкції є, якщо взяв замовлення, якщо він вже взяв це замовлення, і якщо є питання, чи клієнт скаржиться, чи в поганому стані авто, чи він, якщо взяв замовлення, погано надає сервіс, тоді вже є санкції до нього. То поки він замовлення не взяв, тут вже на бажання. І тема, про яку я люблю завжди говорити, бо завжди люди, які до нас приходять, їм є що розказати. Наскільки для вашої компанії допомога армії, допомога цивільним, взагалі допомога для нашої перемоги є в пріоритеті? Так, постійно допомагаємо. В додатку у нас є, працюємо з благодійними фондами, не буду називати, є там додатку, хто хоче, може зайти, подивитися на головному екрані нашому. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо діткам, які постраждали від війни. Самі донатимо, сам доначу також періодично. Так що для нас це пріоритетне завдання. І самі знаходимося в Україні, і ми це відчуваємо постійно. Постійно в тривогах, постійно під обстрілами, і це не може бути непріоритетним завданням. Для військових є якісь знижки в вашій компанії? Окремо для військових нема, але це слушна пропозиція. Я думаю, ми розглянемо це питання обов'язково. Ой, чудово, я буду тішитися, коли зайду наступного разу і побачу так. У вас, зайду в додаток і побачу, що у вас є якісь знижки для військових. Я буду знати, що це я запропонувала. Ну і давайте трішечки, не так багато у нас часу залишилося, давайте трішечки про плани. Є куди рости? Я не почула, це пасажироперевезення, що от великими автобусами. Дуже зараз це актуально, тому що немає авіасполучення в Україні. Чи це просто я не згадала, а ви вже таке маєте? Ні, автобусами не возимо, рейсових в нас перевезень нема. Були в нас мисли, думки такі в нас були, так, зробити перевезення автобусами в ту ж Європу, по Україні. Навіть ми отримали вже ліцензії усі на це. Я думаю, що можливо і будемо реалізовувати. Ми ще будемо аналізувати, дивитися, прораховувати бізнес-план, ще робити. Документи ми вже підготували під цей напрямок. Що ще в планах? Куди ще рости? Чи от поки те, що маємо, розвиваємо, тримаємо? Перше тримаємо то, що є, розвиваємо то, що є. В принципі, напрямків вистачає, тільки масштабувати і збільшувати прибуток. Масштабувати ту Польщу. Які плани? В Румунію будемо виходити. Вже коли війна скінчиться,
І будемо планувати вже виходити в Румунію. Так, ну, крім Румунії, плануйте, будь ласка, ще виходити Донецьк, Луганськ, Севастополь. Обов'язково. Ми ж, до речі, були там. Ми ж були в Донецьку, ми були в Луганську, ми були в Сімферополі в Криму. До 2014-го? Да, ми були, ми там закрили, не то, що закрили, а нас закрили там. Mm-hmm. У мене там і обладнання залишилося ще, ну, і в Бердянську були, ну, та скрізь були. Тоді працюємо, да, працюємо для того, щоб якомога швидше ви туди повернулися, так, і ми туди повернулися, а вони повернулися, ці міста, до нас. Так. Дякую вам дуже. Навзаєм. Я ще раз хочу нагадати усім нашим слухачам і глядачам, що, будь ласка, занотуйте собі, якщо потрібно таксі в Києві або ще в 39 містах України. Ми не стали сьогодні їх називати, але я думаю, що це легко гуглиться, або краще завантажте собі додаток Opti. Якщо вам потрібно таксі, якщо вам потрібні вантажні перевезення, дуже зручно, легко заходите, багато машин, якісний сервіс, усе це вам може гарантувати і забезпечити Opti Global. Отже, ще раз, замовити Opti таксі, короткий єдиний номер 579 або додаток Opti. Ця інформація прозвучала на правах реклами. У мене сьогодні в гостях був власник групи компанії Opti Global Петро Ковтун. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і кажу до побачення.